Доброго дня, мене звуть Пархоменко Микита Сергійович, я лор-лікар в медичному центрі Клімедика. Сьогоднішній пацієнт у нас звернувся з скаргами на важкість в ділянці лоба, на храп і на погане носове дихання. Після діагностики, а саме КТ приносових пасок носа та сліп-теста, було встановлено в нього наступні діагнози: кіста лобної пазухи зліва, гіпертрофія нижніх носових раковин та провисання м'якого піднебіння. І у нас сьогодні будемо виконувати комбіновану операцію з приводу цих патологій. Будемо підтягувати м'яке піднебіння, зменшувати нижні носові раковини для кращого носового дихання та прибирати кісту з лобної пазухи.